Я вітаю телеглядачів каналу «Чернівецький промінь», радіослухачів хвилі 100FM. Я Богдан Ластівка, і це програма «Ластівчине гніздо». Ми поговоримо сьогодні на дуже цікаву тему. Часто ми говоримо, що весь світ – це театр, а люди в ньому – актори. Не пам'ятаю, хто точно сказав цей вислів, хтось його приписує Шекспіру, хтось іншому, але ми поговоримо сьогодні про театр. Дійсно, наше життя сьогодні – це такий бурхливий театр. У нас чудовий гість в програмі сьогодні – директор Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської Юрій Марчак. Доброго дня, пане Юрію. Доброго дня. Дякую, що прийшли сьогодні поспілкуватися з нами. Дякую за Давайте запрошення. Ми поговоримо про наш Чернівецький театр, керівником якого ви є вже скільки років? Ну, підряд, можна сказати, 10 років. 10 років. Без перерви. З чим я вас і вітаю. І таке от питання. Давайте згадаємо історію театру спочатку нашого муздрамтеатру. Ну, історія театру багата, багатюща тим, що можна сказати, що нашому місту подарували архітектурну споруду. Пам'ятник державного значення, значить, наш театр, значить, являється побудований архітектором Гельмером Фельтнером, це австрійські архітектори, якому на сьогоднішній день будівлі виповниться вже 110 років в листопаді місяці. Тобто будемо святкувати в листопаді річницю? Звичайно, річницю будемо святкувати архітектурної споруди. Ансамблю, споруди. А саму колективу театру, значить, ми завершуємо в цьому році 84-й, розпочинаємо 85-й театральний сезон. В наступному році, у 2016 році, колективу театру виповниться 85 років. Свій початок колектив театру бере як за історію, значить, як було створено, значить, саме театральна група, яка почала працювати в 40-му році в нашому театрі, значить, це народний артист України Василь Василько був головним режисером, здається, тоді, я пам'ятаю. Його призначили в 1944 році, значить, ну, 43-44 рік, тоді, коли театр був повернений з евакуації, значить, повернувся в місто Чернівці, і він вже був призначений, значить, головним режисером і директором театру на той час, тому що сталий такий був період у 44-му році. А до цього моменту, значить, він розпочинав свій шлях творчий, значить, театр в місті Харкові, звідки приїхала група акторів і створили постійно діючий театр у місті Чернівцях. До цього періоду були, значить, з 1905 року, значить, була і австрійська група театру, була румунська група театру, значить, а вже з 40-х років постійно діюча українська група, яка працює і до сьогоднішнього дня. А давайте порівняємо наш музично-драматичний театр, скажімо, життя трупи, життя театру в Чернівцях років 30-40 тому і сьогодні. Яка різниця в цьому? Ну, різниця на сьогоднішній день є собою тільки саме найважливіше, те, що театр мав плюси і мав мінуси. Як завжди. Так. Якщо брати творчу роботу, в творчій роботі тоді була ідеологічна така політика, що до постановки можна брати ту або іншу роботу. Іншого нічого брати не можна. І це давило на творчий склад абсолютно з тої сторони, якою не можна було виразитися ні акторам, ні режисерам, тим, чим би вони хотіли поставити в театрі. Але на іншу сторону, якщо ми відведемо, це гастрольні періоди. Гастрольні періоди, вони були по 2-3 місяці, значить, де театр обмінювався з іншими театрами бувшого Радянського Союзу. Це було повноцінне фінансування заробітної плати, комунальних платежів, утримання театрального приміщення самого як театру, так і усіх підрозділів цехів. Це було ціленаправлене виділення матеріалів для постановчих робіт. Тобто для виготовлення декорацій, костюмів. Це все ціленаправлено йшло з міста Києва, де від'їжджали, значить, по рознарядки, отримували ці матеріали. Тобто на це виділялись певні гроші, які потім реалізовувались. Кошти. Вони повинні були бути реалізованими, здається, до кінця року. Тому що так, якщо звичайно. Вони не використані, тому вони знімаються або театр
не отримував би фінансування на наступний рік. Наскільки я пам'ятаю, така була форма. Така була що форма. Тепер, що зараз в вільній Україні? Ну, зараз на сьогоднішній час, як вже сказав Тарас Григорович Шевченко, доборолася Україна. На сьогоднішній день ми маємо можливість, значить, підтримки, значить, держави. В основі це дотація, значить, на заробітню плату, яка по своїй черзі, значить, як у всіх на сьогоднішній день організаціях, вона йде в скороченому вигляді. Ось. Ну і маємо частково, значить, частково, і ще раз кажу, на комунальні платежі. Тобто засмутились українці ні в кишені, ні в ширинці. Як я люблю казати, да. Ну, але все ж таки, життя продовжується. Життя продовжується. Утримання театру з 90-го року, значить, самого, значить, приміщення, значить, виділялося, звичайно, державні певні кошти для коротких якихось реставраційних робіт, значить, які проходили. Але в більшості утримання приміщення це на сьогоднішній день, значить, відбувається за рахунок того, що ми даємо в короткочасну оренду на проведення будь-яких заходів в театрі. А в основі це від продажі нашого квитка. Від того глядача, який прийшов в театр, значить, переглянув виставу, значить, ну і звичайно, як кожна державна комунальна установа, значить, сплачуємо всі податки. Ну, за 2014 рік театр визнано, значить, як одним із правним платником податків, значить, і це зафіксовано на сьогоднішній день, вручений театру диплом про це. Але в основі з того всього, значить, декорації, костюми і все інше. Це йдеться просто виготовлення за кошти ті, альбо ми, відповідно, на сьогоднішній день маємо прекрасних спонсорів. Це машинобудівний завод, це Трембіта, це Арніка. Вдячні завжди цим колективам, які нас завжди підтримують, скажімо, в таких і профілактичних роботах механізмів сцени, значить, і у підготовці до вистав, значить, вони завжди нас підтримують. Ми дякуємо колективам і, звичайно, керівникам, які вже довгий час співпрацюють з театром. Я, звичайно, не хочу робити рекламу, але все ж таки хочу сказати, що Юрій Марчак, як в минулому актор, сьогодні директор, на своєму місці, в даному випадку, мені здається. І от таке питання. Хто останнім часом допомагав в реконструкції театру, в ремонтних роботах? Тому що я знаю, що це потребує також великих коштів, тим більш таку споруду історичну утримувати. Це не просто в наш такий нелегкий час, скажімо. Ну, я хочу сказати, що у 2006 році, значить, було зроблено проєктно-кошторисна документація, на яку місто виділило кошти, готуючись до 600-річчя, значить, саме тоді отримали ці кошти, і було виготовлено проєктно-кошторисну документацію. На що, значить, були затрачені кошти містом. Далі обласною державною адміністрацією було виділені кошти нам для дренажних робіт. Це через управління капітального будівництва проведені були дренажні роботи. За весь період мій часу, тот період, коли я був директором, значить, і до 2004 року, значить, то наразі, значить, я хочу сказати, що було зроблено, значить, і ремонт фасаду, і завершено був ремонт покрівлі даху міддю. Ось. На сьогоднішній день вважаю, що до сьогоднішнього дня ми вже зробили ті роботи, які нам на наше 80-річчя творчого колективу було вручено чек на сцені. Я думаю, що більшості буковинців це знають і бачили. Ми виготовили нову завісу театру, відповідаючи тому ж самому макету, який і був раніше, ще навіть при будівництві, тоді, коли створювалося Гельмером і Фекнером, інтер'єр-екстер'єр. Це було 500 тисяч гривень, значить, які ми потратили. Значить, це Дмитро Васильович Фірташ, думаю, всі знають, значить, нам було вручені ці кошти, ми зробили цю роботу. На сьогоднішній день, знову ж таки, значить, ми отримали два роки тому назад, отримали певну суму, так же само, як і архітектурний наш ансамбль нашого рідного університету імені Юрія Федьковича. Отримали кошти, значить, які в нас є на депозиті, значить, які в нас на сьогоднішній день просто перекриті в банку, в Надрабанку. Ну, обіцяють нам, що фінансування розпочнеться з 5 червня. Це відбулося за цих банківських, да, от, цих проблем банків? Ага. Цих банківських перипетій. І дозавершив вже свою роботу, значить, Львівський проєктний інститут, який нам переглянув проєктно-кошторисну документацію, з якими вже частково і розрахувалися.
І маємо повноцінну надію про те, що ми продовжимо ремонтні роботи. Ми хочемо поставити індивідуальну котельню. Ми хочемо поміняти, значить, тому що під час капітального ремонту 1979 році не було заміни отоплюючих всіх приборів, які є в театрі. Ну і котельня зараз знаходиться, значить, на Чернівці теплокомуненерго, значить, в 5-й школі обслуговує нас, значить, за теплом. Тому ми хочемо створити, значить, індивідуальну котельню, і скоріше це буде на електриці, для того, щоб створити економію, значить, по комунальним платежам. Тому що ми з 1 січня цього року оплачуємо комунальні платежі з власних своїх доходів. Своїх доходів, так. Ну, я бачу, що Юрій Марчак, як директор театру, виконує свої адміністративно-управлінчі, так би мовити, функції. А от Юрій Марчак як актор, чи не чешеться у Юрія Марчака все ж таки вийти на сцену, чи долучатися, чи долучається він до театральних постановок або до акторської гри? І я впевнений, що людина, яка це має в душі, в собі, вона не може. І дуже, дуже складно поєднувати ці постаті директора і актора або керівника. Ну, зазвичай кажуть, якщо людина має бути на своєму одному місці, то треба виконувати одну вдалу роботу. Значить, не розпорушуватися, а так, скажімо, мені і пощастило з приводу того, що і художній керівник, і режисер-постановник, які взялися, значить, зробити до 150-річчя Олі Кобилянської, значить, землю, вони запропонували мені зіграти Івоніку. І наразі на сьогоднішній день дана вистава йде в репертуарі, і я маю можливість через 9 років вийшов на сцену і зіграв цю роботу. Судити, звичайно, глядачам і критикам, і всім іншим. Безумовно. Ось. Але те, що в мене ностальгія за сценою була, це я не заперечую і не кажу перший раз сьогодні тут у вас, але я кажу завжди, що акторська робота для мене, воно гріє душу, гріє, значить, все те, що як завжди акторів, будь-якого актора на сьогоднішній день. Хоча отримуємо, як кажуть, мізерні зарплати, але морально маємо величезну підтримку на сьогоднішній день від нашого буковинського глядача, значить, і те, що в театр на сьогоднішній день приходять на наші всі вистави, які в нас йдуть на сьогоднішній день у репертуарі. Останні дві вистави, які ми поставили в квітні місяці, і для дітей вистави про Одеморського вовка, і «Сватані на Гончарівці», класика. І те, що ми 20-го числа побували в Івано-Франківську на фестивалі з даною виставою, свідчить оплески глядача, жителів Івано-Франківщини, значить, повний зал, тримаючи колектив на сцені 20 хвилин, це є безпосередньо якийсь успіх у творчому житті нашого театру. Друзі, ми продовжуємо. Ми говоримо сьогодні про театр, і наш гість, директор Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської, Юрій Марчак в студії. Пане Юрію, ми продовжуємо розмовляти, і тепер я хотів би поговорити про наболіле. Є якісь прекрасні моменти в житті, чудові, а є такі трошечки сумні. Що зараз відбувається в театрі, як він живе сьогодні, і яке покращення би бажав директор для свого колективу і для наших глядачів, безумовно, в результаті? Ну, звичайно, хочеться в першу чергу побажати, щоб ми були в нормальній позиції, спроможні відтворювати нові твори на сцені, значить, щоб були в нас нові прем'єри. І ми готуємося зараз на сьогоднішній день до фестивалю, який не могли в минулому році провести, фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини», який буде проходити все ж таки в жовтні місяці і початок листопада. А наболілі проблеми на сьогоднішній день, мені здається, що не тільки в нашому театрі, а вони в цілому по Україні наболілі у всіх театрах. Ми чули і за Львів, і за Тернопіль, і за київський театр, значить, і спілкуються зі своїми колегами. Ну, у нас на сьогоднішній день, значить, було вручено, значить, військкоматом, значить, керівнику установи 41 повістку на 41 працюючого в театрі чоловіка. 41 повістка. 41 повістка. А цікаво, як під час Великої Вітчизняної, під час, мається на увазі, Другої світової війни, відбувалось на рахунок театральних? Я, здається, була бронь певна, і вони відряджалися в формі концертних бригад таких і давали концерти на фронті.
але вони мали бронь певну, артисти, здається, і там якісь ще категорії, я просто не пам'ятаю точно. Ну, я буду говорити про історію нашого театру, так. Тому що в червні місяці 1941 року театр знаходився, зараз він називається Івано-Франківська, тоді Станіслав, значить, називалося місто, значить, знаходився на гастролях, і вибух війни. Колектив театру повертається без жодних, значить, декорацій, всього іншого, все залишається там, де вони гастролювали, повертається у свій рідний театр, його евакуюють, відправляють його, значить, в Марійську, здається, значить, на початку, значить, Північний Кавказ, значить, а потім Чечена-Інгушетія, потім попадає, значить, до завершення Марійська Республіка, Йошкар. Ола. Оли. Так. От. І там колектив знаходиться, значить, і працює вони до того часу, значить, дали десь приблизно 115 вистав тільки в столиці. Працюють бригадами в госпіталях, працюють бригадами кругом. І в 1944 році повертається після звільнення міста Чернівців, повертається в місто Чернівці, значить, на постійно діючу базу театру. Але на той час давалися, значить, відповідні броні творчим працівникам, значить, для того, щоб підтримували, як кажуть, моральний дух. Може, це важливіше, ніж актору дати зараз зброю в руки, який він не вміє з нею поводитись. Я розумію, на сьогоднішній день, значить, те саме в Україні точиться війна. Я розумію про ті речі, значить, що будь-який чоловік військово обов'язаний, він повинен віддати, захищаючи свою батьківщину. І ніхто із нас від того всієї роботи не відмовляється. Той марафон, який пройшов по області, де було зібрано 468 тисяч гривень, роздано пострадалим сім'ям, учасникам бойових дій, значить, чи учасникам Майдану. Ця робота проводилася театром разом на чолі з управлінням культури, методичним центром Буковини, значить, з акторами філармонії. Ми цю роботу робили, де було цій роботі зайняті немало, небагато, а 36 чоловік, які просто їздили і безкоштовно, значить, та саме по області проводили такі концерти марафонні, де були зібрані дані кошти. Мало того, на сьогоднішній день ми маємо вже тих людей, які працюють у театру, і їхні чоловіки знаходяться в зоні АТО. Вікторія Приходько, скажу, значить, та саме до нещодавнього, значить, брат Юрія Марка, значить, не Юрія Бориса Марка, а Юрій Марко, значить, такий завідуючий Ходинського районного відділу, значить, культури, знаходився там. Ну і на сьогоднішній день ніхто із працівників театру не сказав, що він відмовляється захищати Україну. Але все ж таки, що означає 41 повістка у військкомат сьогодні? Це значить, треба закривати двері театру, і театр перестає функціонувати. Сьогодні ми йдемо в Європу. Абсолютно. Я скажу тільки, що тільки з 18 творчих працівників в даній позиції, а решту, значить, обслуговуючий персонал і творчо-виробничих цехів. Розумієте, в нас, якщо не вистачає одного актора, то вже йде заміна, йде терка з приводу того, що треба створити, вистава має бути, так, і йдуть додаткові репетиції. Потрібно ввести в роль актора, потрібно, так, з ним працювати, додаткові, так, репетиції. Додаткові, тобто, репетиції і все інше. Так, на цілому, я можу сказати, що тільки, якщо наразі, значить, такого, надіюся, що такого не станеться, але якщо всі підуть, значить, то це приводить до закриття театру просто. Наприклад. Так, я розумію. Ми зараз на сьогоднішній день на багато вже років просто театр йде у відпустку одночасно, тому що немає одному чи трьом чоловікам що робити, а всі йдуть. Творчо-виробничі цехи і творчий склад, всі йдуть одночасно в один місяць відпустку. А це було завжди в театрі. Ви пробували звертатись до Чернівецького військомату все ж таки, щоб переглянули ці повістки і переглянули ситуацію з приводу призову? Я
не можу зараз на сьогоднішній день дати якусь гарантію і сказати звернення, значить, звичайно, від нас було, значить, те саме, бо я в тому числі включений, значить, у тому списку, і як керівник установи, і зараз ми проходимо всі, проходимо і з розумінням відносимося до того, ми проходимо медкомісію цих всіх людей, які по списку оприділені, значить, саме вони отримали повістки, значить, і вони проходять медкомісію. На завершення, що буде на завершення, то після передання комісії будемо бачити, значить, але в наявності, я думаю, що поставляться з розумінням і зрозуміють про те, що театр несе сьогодні ж таки набагато більшу функцію виховничу, скажімо, ідеологічну функцію, значить, і того моменту, який називається підтримку морального духу. Ми не відмовляємося ні в якому разі сьогодні поїхати з нашими виставами і навіть в зону АТО. Ми не відмовляємося від будь-якої роботи творчої, та, яка належить на сьогоднішній день, значить, по державних заходах. Ми приймаємо завжди в них участь, значить. І ми не відмовляємося від того, що буде загальновійськовий стан, значить, ведуть і ніхто, і не відмовиться, зможе, безумовно. Безумовно. Тому що є кожен така річ, розуміє. Патріотизм, це є патріотизм, кожен я вболіваю за нашу батьківщину, як кожен всі. Кожен розуміє, так. Так. Але так. Я знову ж таки повертаюся до тієї теми, і буду конкретний приклад проводити на собі, значить, боролася Україна. Чому я буду говорити про це? Тому що якось так стається в моєму поколінні, значить, те саме, вже від діда, від маминого тата, який прослужив 7 років в австрійській армії. Далі, значить, він мав 6 дітей. Значить, на сьогоднішній день залишилися мої дві мами, значить, одній 87, а другій 85. Значить, від діда, значить, двоє синів, які полягли в перший рік Великої Вітчизняної війни, значить, в Естонії, Литві, де багато полягло буковинців, яких просто-напросто, мені здається, що так і відбувалося. Вони навіть зброю в руках не мали, а тут вже треба було йти в атаку. Mm-hmm. Ось. А потім, значить, не знаю, чому по батьковій лінії теж така ситуація стається, тому що, скажімо, по батьковій лінії Рахіля Гелич, яка була перезахоронена у 1990 році, значить, з лісу, з стежки лісної, значить, за Дубрівки в Добринівці, верніше, значить, в на похорони, які перебули в село Топорівку на місце народження. Угу. До сьогоднішнього дня ніхто не знає, де знаходиться дід по батьковій лінії, тому що боролися за Україну, бо вони були у УПА. Ну і бачите, якось так виходить, знову ж в моє покоління, значить, немає ні в жодному поколінні відпочинку. Так. У цьому смислі. І нас зараз призивають, ну, напевно, знаєте, значить, мене така доля в Україні. Напевно, така доля. А у мене таке бачення трошки інше навіть. Я би сказав, що якщо повернутися до першого нашого до вступу програми, я сказав, що життя наше це великий театр, а люди в ньому актори. Сьогодні, на жаль, мені здається, що у нас політики є акторами, причому дуже хорошими, для того, що їм потрібно. А актори театру є просто, ну я не знаю, такими собі мешканцями, або ну вони вже трошки іншу функцію мені. Акторів театру можна відправити на фронт, а політики будуть акторами, політичними акторами на нашій, на площині нашій. Так, я бажаю, щоб все було на своєму місці, мені здається, повинно бути. Актор повинен займатися акторською грою, політик повинен займатися грамотно політикою. Ну, безумовно, тут політична рекламна кампанія додає набагато. Сьогодні все ж таки театр. Які плани на найближчий час? Ну, на завершення театрального сезону, значить, це 21 червня, завершуємо театральний сезон. Значить, я думаю, що це буде вистава, яка просто буде, скажімо, як була бенефісною виставою нашої народної артистки Кільчицької Тамари Дмитрівни, значить, і далі, значить, ми готуємося до завершення театрального сезону. Знову ж таки, буде йти підготовка, значить, творчому колективу починає 85-й театральний сезон. Театр носить звання імені Ольги Кобилянської. І я думаю, що це буде робота по Ольги Кобилянській, яка розпочне 85-й театральний сезон. Звичайно, фестиваль «Золоті оплески Буковини». Звичайно, значить, ті роботи, значить, які ми завжди готуємо до новорічних свят, значить, для наших дітей, казку дитячу і новорічну програму. Звичайно, робота, я думаю, що буде іти все одно, тому що
театр, він завжди виконував свою функцію і буде виконувати свою функцію. І ті негаразди, які зараз є, значить, мені здається, що просто, ну, напевне, наші політики повинні зрозуміти те, що актор, який навіть не служив в армії на сьогоднішній день, краще би він ніс ту функцію зовсім іншу, ніж те, що він піде з автоматом проти найманця. Так, я зрозумів. Давайте, друзі, все ж таки подумаємо про те, що актор повинен залишатись актором, політик політиком, а військовий повинен залишатись військовим. Це була програма «Ластівчине гніздо». У нас в гостях був директор Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської Юрій Марчак. Дякую вам за спілкування. Дякую, Богдан, за запрошення. З вами був Богдан Ластівка. Я прощаюсь з вами до наступного тижня, до наших нових зустрічей. Хай вам щастить!